Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Миколаївські рятувальники продовжують досконалювати свої вміння. Влаштували гарнізонні тактико-спеціальні навчання на базі однієї з місцевих друкарень. Мета навчань – вивчення характеристики об'єкту та закріплення навичок гасіння умовної пожежі. За легендою, пожежа виникла через коротке замкнення електропроводки станка газетного цеху. Співробітники друкарні викликали пожежних. На этаже у нас возгорание, короткое замыкание оборудования произошло в производственном цеху. Срочно отключаем, обестачиваем не помещение, а в целом весь корпус. За викликом прибули рятувальники. На той момент повні охопило приміщення газетного цеху на площі 200 квадратних метрів. Вогонь встиг розповсюдитись на коридор та суміжні приміщення. Призначення друкарні – виробництво поліграфічної продукції. Його пожежну небезпеку становить велика кількість паперу, побутова техніка та виробниче обладнання з великою потужністю електродвигунів. Вогнеборці здійснили пошук людей, які залишилися відрізаними від шляхів евакуації. Обстановка ускладнювалась наявністю 5 чоловік, які потребували допомоги. Троє з них могли самостійно в супроводі пожежних покинути небезпечне приміщення. По двом проводилося деблокування відділами аварійно-рятувального загону. Загалом у навчаннях задіяли 9 машин та 40 чоловік особового складу. Учасники впоралися із завданням на оцінку «добре». Світлана Кльосова, телевізійні новини, Миколаївщина. Шекспір у Миколаєві. В художньому російському драматичному театрі відбувся допрем'єрний показ романтичної комедії «12-та ніч». З миколаївськими акторами працювала харківська режисерка Ольга Тернова. Як вона адаптувала текст великого драматурга та які враження викликала вистава у миколаївських глядачів, знає Світлана Кльосова. Вхід на допрем'єрний показ вистави безкоштовний. Місця у залі майже повністю заповнені. І не дивно, зазначає директор театру Артем Свистун. Адже «12-та ніч» – романтична історія, яка розкриває вічні теми. Події, які відбуваються в цій виставі, актуальні кохання, присмак зрад, присмак подій, вирі, які відбуваються в цій виставі, романтична комедія. Бо ми вже багато комедій битових, комедій, трагікомедії, але це романтична комедія, щоб прийти в театр, відпочити. Перша прем'єра шекспірівської «12-ї ночі» під керівництвом Ольги Тернової сталася ще у 2009 році. Режисерка впевнена, п'єси великого драматурга ніколи не втратять своєї актуальності. Шекспір – це хороша класика. Шекспір – це хороша класика, як, скажімо, Чехов, Горін або Бомарше. Я думаю, він ніколи не застаріє, тому що в нього є своя філософія, абсолютно неповторна мова і чудова іронія. Ольга Тернова зауважує, п'єси Шекспіра великі за обсягом, тому режисер адаптувала текст під сучасні театральні норми та скоротила його. У Шекспіра була необхідність писати п'єси на певну кількість часу. Це була тоді норма, і він слідував їй. Зараз спектакль виходить в дуже різних форматах. Маємо право робити те, що для нас актуально. У цій п'єсі залишилася тільки динаміка і найсмачніші речі. Я прибрала всі можливі ленти і залишила ті штуки, в які цікаво гратися акторам, і те, що я хотіла, щоб прозвучало для глядача. Руч жінки не винесіть її такої могучої страсті, як моя. Ні. В жінському серці слишком мало місця. Воно любов не може бути. 12 акторів у яскравих карнавальних костюмах, влучні жарти та вдало підібрані декорації. Глядачі з цікавістю спостерігали за дійством на сцені. Такого роду театральний матеріал, п'єса Шекспіра – це хороший привід відірватися від своїх звичних справ, від якихось своїх думок, відпочити, видихнути і добре посміятися. Гарно оформлена сцена, мені дуже сподобалися костюми, сподобалося інтер'єр, так би мовити. Бракує музики, ми вже тут з колегами сидимо, обговорюємо, хотілося б більше динаміки, більше музики. Прем'єра спектаклю відбудеться вже сьогодні о 19:00. Далі режисер Ольга Тернова повернеться до Харкова. Має вже 3 нових проекти. Світлана Кльосова, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини.
Більше інформації, більше новин ви почуєте о 13:30 від Тетяни Філіпової. А я прощаюся з вами і бажаю вам гарного настрою.